Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 31 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 105 960 осіб ліквідовано. Танків – 3029, бойових броньованих машин – 6075, артилерійських систем – 2016, РСЗВ – 423 одиниці, засобів ППО – 213, літаків – 283, гелікоптерів – 269. Автомобільної техніки та автоцистерн 4707, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно тактичного рівня 1746, крилатих ракет 711 одиниць, спеціальної техніки 180 одиниць, дані уточнюються.